50-метрова бурова вишка вже стоїть на одній з ділянок, де планують приблизно через півроку добувати газ, а от нижня її частина йде в землю на глибину 2,5 кілометри. Лютнянське газове родовище на Великоберезнянщині відкрили кілька років тому. Про це тоді повідомила прес-служба ПАТ «Укргазвидобування». Зараз воно на стадії розробки. На території нашого району, в селі Тихий, є так зване Лютнянське родовище газове. Львівгазвидобування провело там геолорозвідувальні роботи. В двох свердловинах пробурили 5 свердловин, у двох є досить позитивний дебет і газу. І ними було прийнято рішення все ж таки забирати вуглеводні, тобто добувати газ. Планує добувати газ в селі Тихий і вивозити газовозами, спеціально обладнаним транспортом, в Перечин на газову станцію для закачки в загальну систему. За даними попередньої оцінки фахівців Українського науково-дослідного інституту природних газів, яку оприлюднили 3 роки тому, перспективні ресурси цього родовища складали 2,5 мільярди кубометрів. Та про те, що ці місця багаті на газ, відомо вже давно, кажуть тутешні. Ще коли мав маємо 12 років, то у нас тут були такі мочела. Ми беремо коротше, голузку, звірки, ці звір, бо, допустимо, пхаємо в ту мочилу, булькат. Запалюємо сирником, воно згоряє на воді. То десь було у 68-х роках, отаких, 68-9 рік. А воно чим глибше пхався копач, допустимо, тим ліпше горів. Усі дозвільні документи, а це ліцензія на розробку родовища та дозвола від місцевої влади. Фірма, що буде займатися видобутком газу, вже отримала. Природній газ наразі знайшли у 2 точках з 6. Точну цифру, скільки газу будуть отримувати на добу, з одної свердловини, поки у Львівгазвидобуванні назвати не беруться. Однак, кажуть, перспективи непогані. Перед нами знаходиться просверлена бурова, на якій було, яка дала вже великі запаси газу. І зараз з цієї точки був попит Держлісфонд без порушень усіх вимог, щоб не затронути природу, значить був проведений шлейф, тобто прокладені всі труби поніж села, тут зараз видно, поніж села прокладені труби, щоб цей газ потім весь сходився до однієї точки, до тої заправочної станції. І так буде з кожної точки, з кожної борової, котра дала великі поклади газу, буде прокладені ці шлейфи. На думку місцевої влади, від розробки свердловин наша область тільки виграє, адже це і робочі місця для місцевого населення, і додаткові надходження до бюджету. По новому закону це йде 5% в області від видобутого газу. В залежності від кількості газу, скільки там видобувається, ми платимо рентну плату 29%. Із тих 29% від вартості газу 5% залишається в області. Тобто 1% прямо в сільській громаді, де знаходиться, 2% райдержадміністрації і 2% йде в область. Якщо об'єднана територіальна громада, тоді її залишається на місці 3%. А це досить великі кошти. Ну, це, по-перше, пряма інвестиція в нашу територію. Крім того, із видобутку газу вже Львівгазвидобування оплачує 5% ренту, оплачує податок. Тобто ренту з видобутку газу. І 5% із цього податку залишається в місцевому бюджеті. Дуже б було добре, якщо б наші жителі села не виїжджали за кордон, не виїжджали на заробітки, значить, щоб вони краще тут працювали, щоб були створені робочі місця. Вже на даний час наші жителі працюють у охороні цих об'єктів, проводять охорону в нічний період. Значить, вже якісь на даний час робочі місця створені. Інше питання. Львівгазвидобування планує відремонтувати і дорогу, яка веде до села Тихий від траси Львів-Самбір-Ужгород. Ми фінансуємо будівництво дороги Ужок село Тихий вартістю 32 мільйони гривень. Вони збираються власним коштом відремонтувати нам дорогу Волосянка-Тихий, тобто дорогу, яка районного значення, яка сполучує село Тихий із дорогою регіонального значення Львів-Самбір-Ужгород. На це приблизно потрібно досить багато коштів, приблизно 32 мільйона. І такі дороги в нас дорогі. Дорога там 7,5 кілометрів. Дорога в жахливому стані.
Розраховують тут і на те, що село Тихий вдасться нарешті газифікувати. Думаємо, що також буде перспектива в тому плані, як джерело для палива, тому що більша частина нашого району входить до складу національного парку. І в зв'язку з тими законодавчими актами, які були прийняті Кабінетом міністрів, Верховною Радою, у нас є багато зараз проблем із дровами паливними кожного року. Це є не тільки для населення, це є школи, садики, ФАП, сільські ради. Значить, що може на кінець-то буде і газ для нашого району. На думку місцевої влади, питання видобутку газу для України стратегічно важливе. Щоб досягти енергонезалежності, потрібно збільшувати видобуток газу, в тому числі відкривати і нові свердловини. Ну а видобуток газу з Лютнянського родовища, згідно графіків, повинен розпочатися у першому кварталі 2019 року.